В Україні завершується сезон збору яблук. Закарпатські фермери кажуть, цього року він був вдалий. Тож перевіримо, наскільки. Пан Іван показує нам околиці свого саду. Господарство сімейного підпорядкування чоловік розгорнув на території близько 50 гектарів. Фуджі – так називається сорт яблук, збір яких наразі триває. Інші сорти вже зібрано та збуто. І наразі завершуємо збір яблук, тобто завершення цього сезону. Яблука у нас на площі 50 гектарів, які ми посадили з 12-го року. І можу сказати, що підсумовуючи в цілому завершення цього сезону, то для саме фруктовий сезон був вдалий. Вдалий, враховуючи те, що ціни на яблука за останні 7 років були найкращі. І наразі можна сказати, що ті кошти, які були вкладені в цьому році для вирощування яблук, вони повернулися. Закарпаття має свої аграрні особливості. Перш за все, це температура повітря, різниця якої може коливатися аж до 10 градусів вдень та вночі. Також специфічними є і кліматичні умови. Наприклад, рясна роса, що часто є збудником хвороб на фруктових. Однак це не стало на заваді гарному врожаю яблук 2024 року. Фермер каже, показник врожайності майже не відрізняється від минулорічного. Погодні умови були. Як кожного року вони унікальні, вони не є простими, вони достатньо складними, але саме погодні умови саме цього року сприяли вегетації, якісні формуванні плодів і, само собою, маючи можливість зрошення, можна було виростити якісні яблука за високих температур, які саме в цьому році були. Якщо порівняти ціни минулого року і ціни цього року, при цій же практично валовому зборі, практично в рази збільшилася ціна на яблуко. В рази. За даними Мінфіну, середня ціна за кілограм яблук в залежності від сорту зараз коливається в межах 30 гривень. Минулого року кілограм ароматних фруктів можна було придбати приблизно за 20 гривень. Ну, в порівнянні з прошлим роком яблучка набагато дороже, але тепер ми продаємо місцеві яблука. Місцеві, звісно, тепер у нас дешевше трошки. Це наші берегівські, ужгородські, мукачівські. Дуже мало яблук в цьому році, ну, а привозні, я думаю, будуть набагато дорожчі. Україна залишається в топі 15 країн зі світу. Світового вирощування яблук, збираючи більше 1 мільйона тонн продукції на рік. Закарпаття додає чималу частку до цього показника, адже місцеві фермери щорічно збільшують обсяги виробництва продукції садівництва.